Мореходна шлюпка Ял-6. Судно має вітрильне озброєння, також може рухатись на веслах або на моторі. Шлюпку спускають на воду. Команда перевіряє такелаж, весла. Відчалюють від пірсу. Четверо бійців спочатку веслують. Координує їх синхронність інструктор. Хоп! Ра! Хоп! Ра! Хоп! Ра! Разом! Хоп! Ра! Відійшовши від берега, шлюпку виставляють під потрібний кут. Встановлюють щоглу, потім вітрила. Віра, пар! Вони вчаться і висливанню, і ходять під вітрилами. Це загальна морська практика, морська культура. Вона необхідна кожному моряку. Шлюпка використовується для перевезення вантажів, транспортування, для протимінних дій. Вона многоцільова. Декілька виходів тренувальних, останній заліковий. Юрій Барба приїхав до Миколаєва з міста Южний. На зборах – вдруге. На зборах резерву військово-морських сил – вперше. Розповідає про набуті навички. Для себе засвоїв вітрила, пересування під вітрилами. І, звісно, весла. Весла у команді. Сам я ходив. А от у команді вперше на воді був. Знання цінні, бо їх можна застосовувати і в повсякденному житті, у цивільному, так би мовити. Точно не будуть зайвими. Навіть ось такий вузол кріплення. На іншій локації під назвою «Полігон боротьби за живучість» групи бійців відпрацьовують змодульовані екстрені ситуації, які можуть виникати на кораблях. На цьому полігоні моделюється пожежа на кораблі, розманітні пробоїни, саме затоплення відсіків, пробоїна трубопроводів або бортові пробоїни різного розміру. А саме зараз проводяться заняття по боротьбі з водою. Значить, заробляються пробоїни бортові, особистий склад пройшов тренування і виконує час зараз на час. Перед тим, як сюди потрапити, резервісти прослухали теоретичний курс тих вправ, які зараз виконують на тренажерах. Вік учасників зборів – від 20 до 45 років. Військові звання – від матроса до головного старшини. 40-річний Костянтин Ткаченко приїхав на збори з Одеси. Це перше знайомство чоловіка з військовою справою. В цивільному житті Костянтин служить в лавах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми навчалися рятувати корабель від затоплення. Пробоїна, наприклад, від влучання снаряду, порив труби, накладали шви, хомути, усували течію. Це нове для мене. Все підкреслив. Ніколи не служив, мені було цікаво. Все сподобалось, колектив гарний. За емоціями, нібито мені знов 18 років. Військовослужбовці зараховані в резерв корабельного складу і навчаються в нас вперше по морським спеціальностям. Це і корабельний напрямок, штурмани, електромеханіки, електродвигуни, рульові, марсові і такі інші. Всі спеціальності тільки для комплектування корабельного складу. Більшість резервістів з Миколаївщини та Одещини. З усієї кількості 20 людей на початку зборів склали присягу на території навчального центру. По закінченню зборів, які розпочались 1 вересня і триватимуть до кінця місяця, бійці, які найкраще себе проявлять, отримують чергові воїнські звання, додав Олександр Турта. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.